Боротьба з контрабандою та корупцією на митниці – одні з пріоритетів роботи ДБР. У 2021 році на території Київщини, Чернігівщини та Черкащини слідчі територіального управління ДБР Києва завершили досудове розслідування та направили до суду 415 справ. 9 з них стосуються кримінальних правопорушень, що вчинили митники. Ще за 51 митною справою триває досудове розслідування. Слідчі кажуть, що специфіка митних справ настільки складна, що притягнути посадовців до відповідальності за хабар або за зловживання владою чи службовим становищем дуже важко і потребує спеціальних оперативних заходів. Яскравий приклад цьому є викриття влітку одного з найбільших каналів контрабанди товарів широкого вжитку і підакцизних товарів на території митного посту Бориспіль Київської митниці. Там у липні один з поштових операторів ввіз в Україну понад 150 тонн брендового одягу, годинників, мобільних телефонів, комплектуючих до комп'ютеру і багато іншого під виглядом простих поштових перевезень, не сплативши при цьому більше 30 мільйонів гривень податків та зборів. Наразі досудове розслідування ще триває.